Так, всім привіт. Приїхав я зараз на озеро Пшеласик. Пару неділь назад, около місяця назад, з останнього мого відео, хто дивився, тут був офігенний кльов щуки. Сьогодні проснувся в 4:30, пораніше сюди приїхати, щоб попасти на те саме місце, тому що на цьому озері в основному з однієї сторони дуже хорошо бере щука. По всьому озері я обкидував, ну і нема таких покльовок, як іменно в одному цьому місці. Там хороша бровка така, і почти вся щука там стоїть. Приїхав сюди пораніше, но карп'ятники вже походу тут ще в 3 часа ночі розложилися. Зараз время. Скільки? 6, вроді 6 ранку. Да, поки я там собрався, поки доїхав. О, 5:30. Ще нема 6. Вже майже все тут зайнято. Хто замітив, я вже очкарик в очках. Довго відео не викидував, бо їздив на Україну, думав, що там на случай засняти. Но їздив на 2 недільки і, блін, ну, времени абсолютно не було, щоб десь ходити на рибалку. Виходив один раз буквально на 40 минут. Ну там, я думаю, смисла брати камеру і щось знімати, ну, взагалі не було. Так. Зараз покажу. От це місце. Вот это с цього места хорошо щука бере. И вот там вот дальше. Тут получается вот такой затон. И вот там еще сухолка. Последнее мое видео было. И там в том углу дуже хорошо щука бере. Ну, как вы бачите, тут уже машина стоит. Там же куча машин стоит. В том углу 3 машины стоит. В общем, сейчас Розкладаю зараз свої снасті, взяв я 2 спінінга. Що-то буде на окуня, що-то на щуку. І полетіли. Сейчас вот попробую тут пару забросиков силиконом. На силикончик. И идем дальше. Попробуем на Мексику.
Вот, первая рыбка. Окушок, окушок. Первая рыбка. Сделаем фотку. Опля. Окушок, окушок. Так, расшивил ты с того прекрасного места. Сейчас попробуем тутовцем затоне. На твистера сначала. Есть багато трави. Попробуем ще на мелке. Так, перейшов я вже на друге озеро. Там на тому озері саме класні місця зайняті рибаками. Ну і особо покльовок у мене не було. Так, окушок є. Була тільки що покльовочка. Есть. О. Что-то, видать, хорошенькое. Ёлки-палки. Офигеть. Офигеть, это карп. Обалдеть. На твистера первый раз. Первый раз я зловил на твистера карпа. Карпик. О, я взял. Крутяк. Крутяк. Карпуша. Давай, плыви. Выпустим его. А, красавец. Класс. Класс,
класс, класс. Вот это уже прикольно. Карпик. О. А это уже окушок. Окушочек. Окушок. Есть. Вот это уже хорошенький. Вот. Еще один окушок. Окушок. Оп. Еще один. Карандаш. Карандаш. Будем ловить. Опа. Нормаляк.
сошел. Сошел окушок. Колючий. Чупак. Человек, ма своего. To chyba twój. Mogłem mu obgryźć ogon. Żebyśmy wiedzieli. Ale czekaj no. Chyba taki sam, ten sam nasz. Otrzymać ci metkę? Nie. O! Suka. No, taki sam. No to on takie siłki. Zeszła? Kurwa, maj. A guma została? Tak, jak to był potężny szczupak.